За останні кілька років ґрунт в різних місцях центральної частини Тернополя провалювався кілька разів. Один з останніх випадків – провалля серед проїжджої частини на перехресті бульвару Тараса Шевченка і вулиці Руської влітку минулого року. Нова яма утворилась у неділю, 3 березня, посеред тротуару поблизу магазину «Кооператор» на бульварі Шевченка, 29. Там провалився один камінець бруківки. Сьогодні вранці комунальники розібрали це місце. Дійсно, ямка виглядала зверху такою незначною. Як ми бачимо, розібрали, більше метра утворилася серйозна яма. Я думаю, що це пов'язано з потраплянням води, але звідки, це потрібно досліджувати. Сам тротуар залишався сухим, тому комунальники припускають, причина підтоплення – підземні ходи. Під центром міста їх безліч. Збудовані давно, карти їх розташування немає. Тому нині на підземні порожнини вказують лише такі провалля. Яму комунальники замостили. Кажуть, ходити тротуаром безпечно. Зараз ми його облаштовуємо піском. Потрібно буде прослідкувати, наскільки буде змінюватися дане утворення. Я думаю, що потрібно буде ще раз бруківку знімати, ще раз підсипати, адже матеріал просяде і треба буде ще раз облаштувати дане провалля.